9 ранку в Україні. Це новини на Інтері. Мене звати Ольга Сас. Вітаю. Троє військових зазнали поранень минулої доби на Сході. На ранок штаб об'єднаних сил нарахував майже 40 ворожих атак. З артилерії та стрілецької зброї бойовики атакували біля Новотошківського та Золотого на Луганщині. А з гранатометів уночі обстрілювали околиці Авдіївки, Мар'їнки, Водяного і Широкине на Донеччині. Ситуація контрольована, кажуть у штабі. Українські захисники тримають оборону. Всюди вирви від розривів великокаліберних снарядів. І знову починається черговий обстріл українських позицій з артилерії окупантів. Просто під час нашого інтерв'ю з бійцем. Це один із прильотів, а таких масить мать муща. Благо діла розльот великий, тому більш-менш свободно себе комфортно почуваємо. Так завжди. Ми не здаємося, ми не боїмося. Нас не запугати. П'ятий рік війна. Ми знаємо, що ми робимо і зачем ми тут. Очередной выход. Это уже крупный калибр. Прилетіли кілька мін, зокрема й заборонених калібрів. Противник перейшов до тактики виснажливих обстрілів. Дуже агресивно веде, стріляє кожен вечір, в основному артилерією. 120-й і 82-й калібр. Українські бійці створили на лінії оборони селищ Новотошківське-Кримське так звану смугу забезпечення. Тактично поліпшили свої позиції, облаштували новий ланцюг окопів і бліндажів. Старі вже були непригодні к використанню, вони трошки подгнивші, вони стояли на родні, стоїть на родніки. Дуже велика влажність, больних в ньому не буде, обіцяю. Скажімо так, накрите, нормальне перекриття. Звірські. Гліб на чергуванні після обстрілу стежить, чи не висунувся під прикриттям вогню противник. За спиною бійця і під його захистом за 15 кілометрів звідси – рідний Сєвєродонецьк. Сім'я – однорічний син. Я живу в Україні, я тут народився, і я буду відстоювати її територію, цілісність. Все-таки присягу давав. З боку окупованого селища Донецьке розвідка зафіксувала рух противника, а командування рацією передало, що можливий артобстріл. Українські війська тримають активну оборону. Поліна Спасенко, Геннадій Вівденко, Дмитро Раскольніков, Анатолій Воробей. Новини, телеканал Інтер з Луганської області. На 2 кілометри вглиб окупованої території просунулися українські військові в районі селища Жолобок на Луганщині. В штабі об'єднаних сил розповіли про деталі успішної операції. За останні 2 тижні бійці під постійним вогнем противника зуміли облаштувати позиції на новій смузі оборони і закріпитися на стратегічному опорному пункті. На Донбасі схопили українського військового, який перейшов на бік окупантів. Олексія Бідусенка, що рік тому перемотнувся на бік ворога, затримали бійці 93-ї бригади. Про це вони повідомили на своїй сторінці у Фейсбуці. Бідусенка передали правоохоронцям. Після завершення слідчих дій він постане перед українським судом. І у Києві розпочався суд над так званим заступником міністра спорту окупованого Криму Фарухом Камаловим. Напередодні відбулося підготовче засідання. Наступне призначили на 2 липня, повідомили в ГПУ. Поплічника окупантів звинувачують у державній зраді. Камалова затримали у лютому на адмінкордоні з анексованим півостровом. Він їхав до Херсона, бо хотів отримати біометричний паспорт. У Мелітополі на Запоріжжі грабіжники напали на сторожа храму великомученика Пантелеймона. До церкви злодії прийшли у пошуках наживи, а коли літній чоловік став їм на заваді, забили його до смерті. Подробиці в сюжеті. Трагедія розігралася біля сторожки церкви. 66-річний охоронець побачив, як уночі на територію вдерлися двоє. Спробував їх зупинити, зав'язалася бійка. Чоловікові проломили голову. Валяється молоток. Наверное, молотком, били, морти, палки, там зуби вибиті, говорять, і все. А потім вони пішли, відкрили столовую. В столовій сиділи, хто я знаю скільки, пили кока-колу, водку і прочее. І ніхто нічого. Охоронця знайшли лише надранок, він був ще живий.
Служка викликала поліцію та швидку, утім врятувати чоловіка не вдалося. Храм ще тільки будують, тож незрозуміло, на що зазіхнули грабіжники, каже настоятель. Вкрали, ну, дрібниці, можна сказати, тому що, ну, по порівнянню з людською життю, то есть это, ну, это мелочі. Велосипед сторожа, телевізор, по мелочі там навіть таке, що масло підсолнечне, і то забрали. Усе, що не змогли забрати із собою, злодії склали на купу та підпалили. За що його вбили? Ні за що. Просто ні за що. За якісь шмотки. Пенсіонер, який став жертвою нападу, пропрацював охоронцем лише місяць. Нині слідчі відпрацьовують кілька версій – пограбування та ймовірне з'ясування особистих стосунків. Адже нападники добре орієнтувалися на території храму. Наразі злочинців розшукують. Їм загрожує до 15 років позбавлення волі. Андрій Кравець, Сергій Бордюжа, Ігор Воробій. Новини, телеканал Інтер, Запорізька область. Генеральний секретар Ради Європи Ягланд закликав Росію відпустити українського політв'язня Олега Сенцова. Про це він сказав після зустрічі з російським омбудсменом. Генсекретар готовий подати Кремлю прохання про його помилування. Крім цього, Європейський суд із прав людини просить Федерацію надати повну інформацію про здоров'я українського режисера. Про це заявила його захисник Наталія Добрева. У суді хочуть переконатися, що бранця Кремля не катують і не змушують працювати. Усі дані в Москві мусять підготувати до 27 червня. Також адвокат зазначила, що Європейський суд закликав Сенцова припинити голодування. Державне бюро розслідувань України запрацює вже у вересні. Про це в Брюсселі заявив очільник відомства Роман Труба. До столиці Євросоюзу він прибув з презентацією нового правоохоронного органу. У чиновника заплановані зустрічі в Європарламенті, зовнішньополітичній європейській службі та інших євроінституціях. Нагадаю, Держбюро розслідуватиме злочини топ-чиновників, суддів, а також поліції та військових. І співпрацюватиме з агентствами інших держав, зокрема і з Інтерполом. Ми плануємо провести перші зустрічі, можливо, протягом цих трьох днів і спланувати собі форму подальшої співпраці. Звичайно, без укладення договорів і меморандумом з Інтерполом важко уявити нашу роботу, тому що зараз злочинці не знаходяться в одній країні. На хабарі 60 тисяч гривень спіймали двох посадовців фіскальної служби. Заступник начальника головного управління ДФС в Сумській області у змові з ревізором-інспектором вимагали таку суму від приватного підприємця. За неї обіцяли зменшити бізнесмену штраф. Замість мільйона гривень – лише 25 тисяч. Здирників затримали, вирішується питання щодо запобіжного заходу. І ще одного посадовця-хабарника викрили на Миколаївщині. Державний реєстратор Первомайської районної адміністрації вимагав 6 тисяч гривень, щоб оформити оренду землі. Нині чиновникові обирають запобіжний захід. Працівники Черкасиобленерго напередодні вийшли під стіни апеляційного господарського суду Києва. Там уже понад рік не можуть ухвалити мирову угоду між Обленерго і найбільшим споживачем послуг ПАТ «Азот». Останнє винне енергетикам майже 2 мільярди гривень за два роки. Підприємства домовилися про реструктуризацію боргу і підписали мирову угоду. Щоб документ набрав чинності, потрібне рішення суду. Там провели вже 6 засідань, але кожне закривалося, щойно розпочавшись. Енергетики переконані, на суд тиснуть, а підприємство хочуть штучно довести до банкрутства. У нас державне підприємство. Таке йде враження, що його умисно хочуть знищити. Також незрозуміло, чому одне підприємство ПАТ «Черкасиобленерго» не попало під приватизацію. Хоч ми в банкрутстві, і в минулому році були під приватизацією, і в позаминулому. Зараз, оскільки в нас стабілізувалася робота, може воно стало невигідно. І я бачу, що намагаються всіма шляхами підприємство повернути в такий стан, в якому зараз знаходиться «Запоріжжяобленерго», ви знаєте. Там 9 місяців не платять заробітну плату і все інше. Наслідки такі, що підприємство не може стабільно працювати. Не працює інвестплан підприємства, не оновлюється матеріальна база. Це і велика вірогідність того, що підприємство знову може опинитися в фінансовій скруті, будуть заборгованості перед енергоринком і люди знову не будуть отримувати заробітну плату. У
Варшавському аеропорту імені Шопена аварійно сів літак через неполадки у системі шасі. Пілот зробив два кола над литовищем і тоді посадив лайнер. Передня частина судна опинилася на злітно-посадковій смузі. На облавку було 62 людини, ніхто не постраждав. Аеропорт не працював 4 години. Сотні тисяч людей постраждали від водопілля в Індії. Його спричинили мусонні дощі. Зливи затопили і американський штат Техас. А в Перу через мінусову температуру гинуть тварини. Детальніше про негоду в світі. Далі в огляді. Щонайменше 300 тисяч людей постраждали від повеней в індійському окрузі Хайлаканді. Нині в країні мусонні дощі. З берегів вийшла місцева річка. Затопило близько 1500 селищ. Люди пересуваються на саморобних плотах. У деяких районах води по пояс. Місцевим жителям допомагають загони державних і національних сил боротьби зі стихією. Через паводок на південному сході Індії вже загинули щонайменше 23 людини. Американський штат Техас накрили сильні зливи, залило автівки і перші поверхи будинків. Подекуди вода піднялася на метр. Перекриті дороги, не працюють школи. Рятувальники на човнах витягли із затоплених машин і домівок кількох місцевих жителів. Синоптики прогнозують, в штаті дощитиме й наступні кілька днів. А от в Перу температура повітря опустилася до мінус 15 градусів. Нині в південній півкулі зима. У столиці країни, Лімі, місцева влада оголосила надзвичайний стан. Зросла кількість захворювань серед місцевих жителів. Людям роздають теплі речі і ковдри. Від холоду загинули тисячі тварин. Нинішня зима холодніша за торішню, зазначають метеорологи. 2000 одиниць незаконної зброї знищила бразильська поліція після рейду в Ріо-де-Жанейро. І ще 8,5 тисяч боєприпасів чекають своєї черги. Усе озброєння правоохоронці вилучили учасників злочинних угруповань просто на вулицях міста. Пістолети та автомати виявилися застарілими, тому їх вирішили ліквідувати. У Брюсселі садять овочі просто на дахах. Дедалі більше підприємців створюють городи посеред міста. Вирощене продають у місцеві супермаркети та ресторани. Про переваги фермерства на покрівлі. Дивіться далі. Величезна ферма просто посеред густо заселеного мегаполіса. Цей город площею 4 тисячі квадратних метрів, розташований на даху одного з будинків Брюсселя. Він найбільший у Європі. Місцеві вирощують тут салат, огірки, помідори та безліч інших овочів. Це вже повноцінний бізнес, який стає популярним не лише в бельгійській столиці, а й в усьому ЄС. Ми намагаємося охопити різні групи клієнтів, розповісти їм нашу історію і прорекламувати місцеві продукти. Тутешні садівники вважають, завдяки вирощуванню овочів у містах можна буде скоротити ввезення городини із сіл. А це розвантажить дороги і зменшить кількість автомобільних викидів у повітрі. До того ж, продукти тут не обробляють хімікатами, які необхідні для довшого зберігання під час перевезення. Тому такі городи допоможуть створити надійну систему постачання харчів у місті. Із цього городу, наприклад, овочі продають у супермаркети, ресторани, а також приватним покупцям. Багато людей намагаються налагодити співпрацю з такими фермерами. Зараз ми б хотіли об'єднати два кооперативи виробників. Також збираємося долучитися до інших магазинів, щоб спростити логістичні процедури. Дахове фермерство також сприяє озелененню міста, а ще йде на користь і самій будівлі, захищає від сонця і механічних пошкоджень, поглинає дощову воду. Завдяки зеленій покрівлі стіни краще зберігають тепло. Ми лише починаємо цей процес. Галузь потребує більш професійного втручання. Один із найважчих викликів – усе підганяти під логістику. Попри зростання популярності таких урбаністичних городів, поки що дуже мало ресторанів і магазинів розуміють, що це вигідно, кажуть активісти. Але надії не втрачають. Уже 2030 року третину всіх продуктів у Брюсселі планують вирощувати саме на дахах. Віталія Кушмарук, новини, телеканал Інтер. Сьогодні в усьому світі відзначають День йоги. В Україні святкові заходи пройдуть у центральних парках кількох міст. На столичний фестиваль йоги завітає і посол Індії Манодж Бхарті. Своїми власними унікальними практиками дипломат уже поділився із Катериною Сривковою. Цій практиці вже понад 7 тисяч років. Посол Індії Манодж Бхарті пояснює, йога – це ключ до гармонії тіла та розуму.
Слово «йога» в перекладі із санскриту – поєднання, тобто поєднання розуму та тіла. Людське тіло – найскладніший з усіх інструментів, які ми маємо. Та хіба в нас є інструкція, як його використовувати, щоб досягти найкращого ефекту? Йога нам дає цю інструкцію. Аби займатися йогою, ходити до спортзалу не обов'язково. Деякі вправи можна робити просто сидячи за столом на роботі, навіть у діловому костюмі. Бо головне не рухи, а внутрішня концентрація. Коли ви робите такі рухи, це просто фізичні вправи. Але якщо ви виконуєте те саме, але з диханням... Це вже йога. Вправи для шиї, плечей, спини, очей, очищення дихальних шляхів і навіть крові. Пан посол ділиться особистою щоденною практикою. Каже, вона надзвичайно проста, але дієва, адже запобігає негативним наслідкам офісної роботи. Щодня я витрачаю хоча б 10 хвилин, аби виконати вправи з йоги. Великий акцент роблю саме на диханні. Спокій, рівновага, гармонія тіла та розуму. Саме цього навчає Кумар. Безплатні заняття з йоги в посольстві проводить майже щовечора. Каже, регулярна практика здатна творити дива. Йога може зробити вас здоровішими, а якщо у вас є якась мета, йога допоможе її досягти. І неважливо, яка вона, матеріальна чи духовна. Що б ви не шукали, ви це отримаєте. Такі заняття щоразу збирають по кілька десятків людей. После йоги, когда ты выходишь, ты получаешь такое как бы облегчение. Вот. И тебе так хорошо, как будто вот, ты снял весь груз, который накопился за день. День йоги відзначають у світі вже вчетверте. Пропозицію створити міжнародне свято підтримали 177 країн, зокрема й Україна. До пізнього вечора у столичному Маріїнському парку проходитиме фестиваль індійської культури за участю пана посла, адже він переконаний, йога здатна принести мир у душі людей. Якщо в душі кожної людини пануватиме мир, він буде і в сім'ях. Якщо буде мир у сім'ях, то й у суспільстві. Якщо ж мирною буде ціла країна, то інші народи це теж зрозуміють. І тоді мир буде в усьому світі. Катерина Сривкова, Богдан Савруцький, новини, телеканал Інтер. Феррарі 62-го року пустять з молотка. Раритетну модель продадуть на Сотбіс. Початкова ціна – 45 мільйонів доларів. Це найбільша сума, за яку коли-небудь віддавали машини на аукціоні. Усього в світі існує 36 таких перегонових автомобілів. Торги, на які виставили автівку, заплановані на кінець серпня. Вікно під землю обладнали на одній з центральних вулиць Мехіко. Під пішохідною зоною розташований старовинний храм ацтеків. Через прозору підлогу перехожі можуть побачити підземну пам'ятку 600-річної давнини. Храм площею 360 квадратів, присвячений богові вітру. Святиню ацтеків, посуд та людські останки там знайшли 4 роки тому під час будівельних робіт і вирішили зробити оглядову виставку. На сьогодні в мене все. Я прощаюся з вами до завтра і бажаю вам легкого та продуктивного дня.